До війни я був сценаристом, перекладачем, письменником, керівником декількох культурних проєктів. Ну, звісно, це все змінилося 24 лютого. Я пішов добровольцем. У мене у військовому квитку запис 24 лютого. Пішов добровольцем в піхоту. Військову спеціальність отримав в Київському університеті, ще коли вчився. У мене спеціальність командир мотострілкового взводу, але взводу для мене не знайшлося. Тому я 2 місяці був в піхоті на посаді навідника кулемету. Через 2 місяці по тому вже якось військо мене перевело сюди в артилерію. В 14-му році мені сказали, чекайте, ми вас покличемо, і не покликали. А в 22-му році вони вже від мене не відкрутилися і дали кулемет Максим. Я картини писав все життя. Всі люди малюють, просто деякі люди перестають малювати, коли вони виростають, а деякі продовжують. От і вся різниця між художниками і нехудожниками. Ну, в мене батько добре малював, він мене вчив, я намагався якось наслідувати його манеру. Я знав, що моя прабабця, татова бабка, вона була майстриною знатною на Полтавщині, розписувала Петриківкою пічі, такий був промисел у них. Ну, так що ну, це якось у сім'ї було, що завжди був потяг до образотворчого мистецтва. Я взяв з собою на війну декілька дивних предметів, взяв олівці, фарби, взяв навіть дудочку на ній грати. Ну, писав якісь акварелі, там олівчані замальовки робив, але коли оце на початку серпня пролилися дощі якраз на Іллю, і відмити черевики від чорнозему і глини було просто неможливо, я зрозумів, що це, ну, це не бруд, це фарба. Вона має відповідну консистенцію, адгезію до паперу. Спробував, ну нормально, можна малювати і чорноземом, і глиною. Навчився додавати попіл, навчився це закріплювати, щоб воно так не осипалося. Так, це нова техніка, вона досить складна в роботі. Не просто малювати цими речами, але можна. Воно дуже цікавий такий емоційний ефект дає. Звичайна глина. Донецька, жовта. Трохи на схід звідси були більш червоні глини. Бачите, як воно цікаво лягає. Якщо додати трохи більше води і відповідно її розмити і дати їй трошки постікати, ви побачите, який можна отримати ефект. Розкажіть мені, що це на фарба. Ось вона зараз потече вниз. І утвориться малюнок, такий схожий на, наче це дерево. Ну, ще не видно цього. Це через якийсь час, там, пару хвилин їх треба дати. У мене є ідея винести мокру роботу на мороз, дати їй замерзнути. Ну, я знаю, що буде. Принаймні, з акварелью. Вона замерзає, да? Вода кристалізується. Мені цікаво, що буде з глиною. Цього я не знаю. Я малюю тільки те, що я бачу. Що я не бачу, я не малюю. Я бачу природу. Ми в природі знаходимося, ми живемо в цій природі, і природа страждає від того, що люди в неї привносять. І дуже емоційно насичений кожен пейзаж. Дуже насичена емоційна кожна така жанрова сцена, яку ми бачимо. Ну, наприклад, розвантаження снарядів під дощем чи там в грязі. Ну, здавалося б, ну що в тому цікавого? Але ти розумієш, що воно ну, якось пробирає тебе цей сюжет, тому що ну, ти живеш у ньому. Ну, це такий своєрідний творчий копняк. Я щось бачу і розумію, о, я це намалюю, я повинен це намалювати. Тобто це якесь таке внутрішнє відчуття зобов'язання, що я повинен це намалювати. Оцей бліндажик я теж малював. Ну, тому що він гарний, коли вранці такий туманчик пішов, і сонечко вставало, і таке передзим'я, відчуття передзим'я, люди вже закопалися, і вже дим з труби йде. Ну, це затишок, це пристосування до природних умов, в яких ми знаходимося. Це важка ситуація, в якій ми знаходимося. Чому це не малювати? Малював. Чорнозем. Тут він висушений. Звісно, кольорова гама дуже обмежена. Але якщо використовувати попіл, то в попілі є дрібні часточки вугілля дрібного, які не згоріли. І вони можуть давати навіть трошки відтінок синього. І це додавати, наприклад, в небо. Я ще в молодості вчився трошки
півроку на підготовчому відділенні художнього інституту. Потім в художника вчився одного нашого відомого, покійного, на жаль. Ти образотворче мистецтво своєю основною професією якось не вийшло. Солдатом бути і просто, і важко, в незалежності від професії. Це просто зовсім інше життя. До нього треба пристосуватися, налаштуватися на певну хвилю, і все буде нормально. Я думаю, що кожна людина робить це по-своєму. Хтось, може, ниє, хтось протестує проти тої ситуації. Але я доброволець. Я розумів, що те життя, яке було до війни, вже закінчилося. Зараз починається щось зовсім інше. Прийшов час боронити батьківщину. Ну, тут не вдається повністю зосередитися, тому що постійно то одне, то друге, як поляк каже, та то там, то сам, то складно довго сидіти, писати не виходить. Але так за пару днів, в принципі, можна зробити один етюдик. Мало перемогти москалів на полі бою. Ми це робимо. Мало спалити Москву. Москва вже декілька разів горіла. Нам треба знищити імперію. Саме існування тої імперії несе постійну, перманентну загрозу і Україні, і всьому світові. Треба вирішити цю проблему. Проблема ні в Кримі, і ні в Донбасі. Проблема в тому, чий Київ. Москалі вважають, що Київ – то їхнє, що це град, откуда є пішла земля руська. І нам, на жаль, доведеться і їм пояснити, що хлопці, це не ваше, це наше. І всьому світові це пояснити, бо вони і своє населення дурили, і нас намагалися дурити, і західний світ теж. Не розуміють, що то не сусіди, що то віковічний ворог, який тільки прагне нас захопити, знищити, зробити так, щоб нас не було. Коли росіяни почали бомбити Алеппо, я навіть статтю не писав, що це, бачите, ці руїни, це призначалося, а може і призначається нам. Тобто відчуття цього ще було за багато років до початку цих подій, які ми бачимо сьогодні. Вражик будується. Ну, от саме просто, ну, такий сюжет, от, бачите. І це і натюрморт, і це, ну, от теж тумани всякі. Ну, це цікаво. Видно, якого чудового туманного ефекту можна досягти за рахунок попелу. Туман, туман, туман. Це попіл. Ну, я на Савушці. Це автопортрет? Так. Да. Дуже круто.